І п'ятий канал продовжує боротьбу за повернення до цифрового етеру, з якого нас незаконно виконали понад рік тому. Ми подали позов до суду, але його ніяк не можуть розглянути. Підготовче засідання вкотре перенесли. В Київському окружному адміністративному суді сформували нову колегію, яка вивчатиме матеріали до 24 серпня. П'ятий канал позивається до Кабміну, Держслужби спецзв'язку та концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, щоб визнати їхню бездіяльність протиправною. На початку квітня 2022 року нас раптово вимкнули з цифрового етеру, і вже рік і три місяці ми боремося за свободу слова. Це є порушенням статті 10 Конвенції про права людини, тому що свобода слова не може обмежуватися, і ми бачимо, що наразі ми не можемо переглядати цей канал в цифровому форматі. Тому закликаю глядачів, ті, хто хоче дивитися, звичайно, дивитися в Ютубі і за допомогою супутника, там він транслюється, але обмеження щодо мовлення в цифровому форматі – це суттєве порушення свободи слова, і мені здається, що це деяке переслідування п'ятого каналу через його таку відкриту позицію і висвітлення всіх точок зору. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося вже з розмовними студіями. У нас в гостях будуть економіст Олег Пензен. І матимемо також розмову із Федором Лапієм, лікарем-інфекціоністом. Поговоримо про ситуацію, яка розгортається в районах, які потерпають від руйнації Каховської ГЕС. Залишайтеся з п'ятим. Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Ви ступили на російську землю. Ми ж російські люди, ми освобождаємо. Та російські з російськими розборки. Елементи громадянської війни формуються. От таке... Бардак. Да, бардак. Якщо ядерну, то тільки на території Росії. От, щоб і жахнути, і показати, що сумасшедше, кузькіну мать, да, це було б дуже по-русски. Треба робити демілітаризовану зону. Будуть із всіх приграничних областей, по-любому, Новоросія, наоборот, Народні республіки, этот бумеранг летит. Україна повинна победить в війні, вийти на кордони, ну, а далі РДК должен уже добити цей режим. Незламна країна, незламні українці, п'ятий продовжує інформаційний марафон. Вдячні всім глядачам, хто долучається до нашого Ютубу. Обов'язково підписуйтеся, підтримуйте п'ятий в такий спосіб, тому що, от як було попередній інформації, яку ми озвучили, ми по сьогоднішній день не можемо навіть через суди відновити своє право на цифрове мовлення, тому мусимо мовити зараз поки що в Ютубі. Для нас ваша підтримка, ваші вподобайки, ваша підписка – це не аби яка підтримка. Тому, будь ласка, допомагайте п'ятому триматися хоч в такий спосіб на плаву. Ну і, власне, зараз будемо продовжувати наші розмови з економістом Олегом Пензеном. Будемо говорити з ним про ситуацію. І, Олеже, ви з нами? Так. Вітаю. Будемо зараз продовжимо з вами говорити про ситуацію, яка в нас є, власне, навколо лондонського саміту, де обговорюється питання відбудови України. І цікаві там лунають заяви, запевнення, але поки що ми не бачимо якихось проривних рішень в цьому напрямку, хоча вони для нас, зрозуміло, важливі. Почну з того, що вчора якраз Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що Європейський Союз 45% всієї допомоги на відбудову України до 2027 року покриватиме якраз і за рахунок кредитних там коштів, фінансової допомоги, і за рахунок майна і грошей, які конфісковують в Росії.
Ніби зрозуміла заява, але з іншого боку, в цей же ж день агентство Bloomberg повідомило, що в Європейському Союзі, виявляється, немає 100% законних юридичних способів для того, аби оцю нерухомість російську або російське майно вилучати. І з цього приводу висловлюють серйозні побоювання. Як тоді ці дві заяви від поважного інформаційного агентства і від представника, від очільника Європейського Союзу взагалі можуть корелюватися? Ну, дивіться, пані Урсула політик. І треба розуміти, що заяви політика не завжди відповідають тій правовій ситуації, яка є на даний конкретний момент. Ви абсолютно праві. І в дійсності Bloomberg, на жаль, підтвердив той факт, який на сьогоднішній момент відомий. Правового механізму. Дивіться, є дві категорії активів, які заморожені сьогодні в світі по відношенню до Російської Федерації. Це є активи Росії як суверена. Мова йде про активи Центробанку Росії, активи державних російських компаній, активи, власне, які належать безпосередньо державі Росія. І є активи російських олігархів, є активи російських громадян, які попали в санкційні списки, і таким чином їх активи були заморожені. По відношенню тих активів абсолютно різна має бути юридична формула щодо вилучення в інтересах України. І, власне, британці запропонували достатньо цікавий механізм щодо активів, власне, приватних осіб. Це так звана добровільно-примусова форма передачі активів Україні. Ну от як з продажем Челсі і з передачею більше 2 мільярдів євро в інтересах України. Не Олеже, так все просто. Олеже, пане Олеже, перепрошую, але в цій ситуації власник цих активів сказав, що я не буду давати ці 2 мільярди, тому що їх треба розділити між українцями і росіянами, які також страждають. Дивіться, і це є формальний привід для того, аби добровільно примусово не ділитися 2 ярдами від продажі Челсі. Дивіться, в чому є момент? Момент полягає в тому, що власник може говорити все, що завгодно, але є юрисдикція Об'єднаного Королівства, є чітка позиція влади, і він буде поставлений у відповідні умови, які однозначно будуть закінчені власне добровільно-промисловим рішенням. По відношенню до активів Росії як держави, на них діє так званий дипломатичний імунітет. Тобто на сьогоднішній момент націоналізувати